Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Путін шокував Кабаєву. Мардан сяде до в'язниці і буде там паханом. Это вообще терпило, это потерпевшая, это петушня, которая под нарами. Соловьев же сдався. И к технике надо, надо относиться серьезно. То есть не надо недооценивать. В России девчинку кинуть до дитбудинку, а її тата до в'язниці через малюнок. А молдаванин то не справжній. До Молдови звозять росіян, аби захопити країну. Я не можу зрозуміти ваш язик, извиняюсь. Ваш – це чеченц, ваш. Ну, молдавський. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Кремлівський пропагандист Мардан сяде до в'язниці. Йому лише там місце. Лише послухайте, який у нього тюремний сленг. Немці це взагалі терпіли, це потерпівши, це петушня, яка під нарами 80 років знаходиться, в буквальному смислі. А може він уже сидів, якщо знає, що таке нари? Я не хочу оскорбить там десятки миллионов людей, но их страна, вот в которой они живут, по своей социальной роли, ну вот да, как обиженный. А він взагалі пам'ятає, де живе сам? Іди вже до тюремної камери, студія це не твоє, а там будеш паханом. Доки росіяни бігають в туалет на вулицю, а на будинках ростуть наскрізні тріщини, путінська коханка живе в найдорожчій та найбільшій у Росії квартирі, яку їй купив сам бункерний. Видання «Проєкт» з'ясувало, що Путін придбав Аліні Кабаєвій двоповерховий пентхаус на 2600 квадратних метрів. Там є усе найнеобхідніше – басейн, кінотеатр та власний вертолітний майданчик. Кажуть, Кабаєва сама приїжджала у Сочі в житловий комплекс «Королівський парк» і прямо ткнула пальцем на апартаменти, які їй треба купити. Окрім цієї розкоші, Кабаєва домоглася від своєї президентської маріонетки придбати ще дві сусідні квартири, які оформила на свою бабусю. Ну а чого добру пропадати? Загалом сім'я Кабаєвої володіє нерухомістю щонайменше на 120 мільйонів доларів. Ну, здрастуйте, приїхали. Соловйов у своїй студії завів мову про те, що не слід недооцінювати Україну та її озброєння. Його гості думку підхопили і пішло-поїхало. Прозріли через рік великої війни чи що? І к техніці треба відноситися серйозно. То есть не надо недооценивать. И ребята на передовой, которые сталкиваются с натовской техникой, они не очень любят, когда здесь рассказывают, что да, это все не пустяки. Путинский язык подхопил выслив своего босса, как раз в его манере сказано. Попытки активизировать всю эту мразь на нашей земле. Всю эту мразь на нашей земле. Точнее не скажешь, они и есть мразь. Вся европейская политика – сборище разнообразных дебилов. С одной стороны, есть дебилы, а с другой стороны, вот, как любит говорить Семен Аркадьевич Багдасаров, не надо недооценивать. Соловьевский эксперт навіть припустив поразку российской недоармии. Это действительно ситуация, которая, ну да, она грозит нам самыми тяжелыми вообще последствиями в случае нашего проигрыша. А проигрыш надо допускать. Я не согласен с теми, кто говорит, не надо, мы победим. Не знаю, я не знаю. Ну, все вірно кажете, сміливіше. Навіть скоро Зеленського почнете поважати. Зрозуміли, що ваші вигадки нічого спільного з реальністю не мають? К Україні треба, звісно, відноситися, і к Зеленському треба відноситися серйозно. Він опасен. Він не прост. Він енергічен. Він, як говориться, він в цій історії грає велику роль. Треба, мені кажеться, все-таки определитися і розуміти, що дійсно ситуація для нас опасно. Мислите в правильному напрямку. Можете вже писати останню промову. Може, після своєї поразки ще встигнете якісь виправдання своєї аудиторії ляпнути. Батька у в'язницю, а доньку в дитбудинок. Через малюнок. В російській школі в Тульській області на уроці малювання від дітей вимагали зобразити підтримку російської армії. Одна з школярок намалювала навпаки антивоєнний малюнок, на якому в українську маму з дитиною летять російські ракети і написала «Нєт війні» і «Слава Україні». На дівчинку поскаржилась 87-річна вчителька.
На місце одразу приїхала поліція. З'ясувалося, що батько школярки має таку ж позицію та публікації в мережі на підтримку України. В дім сім'ї приходили із обшуком, забрали усі накопичені гроші, документи, комп'ютери, телефони. Чоловіка за дискредитацію армії оштрафували на 32 тисячі рублів і відкрили кримінальне провадження. Йому загрожує до 3 років в'язниці. А дівчинці – дитячий будинок, інформує портал Russia Next. В московській школі вихователь кадетських класів Сергій Окопський напав на учня, витурляв його з класу і побив. Повідомляє Russia Next. Данин рюкзак майор просто взяв і викинув. Деякі джерела інформують, що викладача обурило довге волосся хлопця. Він не зміг стримати свою агресію, випустив її прямо на школяра. Що ви ці? Успокойтесь. Ви нормальний? У школі заявили, що після інциденту викладача звільнили. Однак директор зазначив, що побиття вчителем було не безпідставним, а через неслухняність учня. Російське виховання вже навряд чи когось здивує. В Молдові на протестах проти чинної влади учасники акції зізналися журналістам телеканалу Nord News, що їх привезли туди автобусами. Марина вас забрала, жінка, яка в синім, в голубому. Да, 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 да. І що вона сказала, проти чого ви їдете? Не знаю. Скажуть в автобусі на. Один із мітингуючих розповів, що нічого там не розуміє і взагалі приїхав із Росії. Я не можу зрозуміти ваш язик, извиняюсь. Ваш – це чеченец, ваш. Ну, молдавський. В школі вчили румынський язик? Ні, я не відсюди ж сказав. Откуда? Я із Росії. Ну і ще одна жіночка промовисто протестувала свою національність. Там по башке за эту кадру. Ну ви чорти знімаєш, ти? Нахуй не надо, щоб я нічого не знімав. Не надо. Вийдіть нахуй сюди. Пошли вон отсюда. Молдавчанам треба негайно вигнати усіх росіян з країни. Вони ж бачили гіркий український досвід. В Грузії активісти розтрощили Кремль. Спочатку макет путінського замку завзято били молотками. Потім споруду повалили на землю і топтали ногами аж до повного знищення. Коли ж Кремль було ліквідовано, натовп похопили радісні овації. Ось вам і наочний приклад майбутнього Кремля. Молодці! Доки милосердна Скабєєва розповідає росіянам, як у Європі нібито гвалтують тварини, страшно цьому обурюються, путінські армійці помножили на нуль всі її старання і опублікували цікаве для Скабєйки відео. Многие спрашивают, пишут, как мы обходимся без секса на фронте. Без секса никак нельзя. Мы не обходимся без него. Ще слів таких не придумали, щоб можна було б вас назвати, і щоб вони точно передавали весь наш гнів і описували вашу нікчемність. Свого часу Ной тварин на ковчегу від потопу рятував. А тепер їх треба від рашистів захищати, хто б міг подумати. Ми вже розповіли вам, як Путін для Кабаєвої розкішну квартиру придбав. Так от вона її відробляє. Аби хоч якось віддячити своєму щедрому терористичному коханцю, Кабаєва налагоджує міжнародні зв'язки. Кінебесна грація Аліни Кабаєвої приймає гостей з рубежа. Готується до відповідальним состязанням. В Сочі приїхали спортсменки з Куби. Кубинські гімнасти гордо заявляють, мріють бути схожими на рашистів. Форма одягу вже підходить. Для Куби художественная гимнастика России – это пример для подражания, высший уровень. И не только для Куби, для всей Америки. Дівчатам роздали подарунки із червоною зіркою, серпом і молотом. Легендарная олимпийская чемпионка приехала поприветствовать кубинских товарищей вместе с членами Коммунистической партии России. От партийцев кубинские спортсменки получили памятные подарки с коммунистической символикой. Ой, не туди Куба тягнеться, не туди. Невже досвід минулого їм ні про що не говорить? Не в ту компанію дівчатка потрапили, ой, не в ту. Ну і віддихнути вдалося кубинським гімнасткам в Сочі благодаря фонду Аліни Кабаєвої, який взяв на себе всі расходи во время їх перебування в Росії. Відпочили в Сочі? Думаєте, просто так? Мене трохи часу із вас питають. Це ж Росія.